Вітаю, друзі! Привезли з Німеччини ось такі велосипедні фари. Є ближнє світло, є дальнє. На кожне світло йде по два діода. Одне з рефлектором розсіювання, одне без. Вони з вбудованим акумулятором. Кабель зарядки йде в комплекті. Роз'єм мікро-USB. І з іншої сторони USB заряджається від любого USB. Зверху кнопка включення-виключення. Для включення або виключення треба кнопку утримувати декілька секунд, а для зміни режиму нажимається один раз. Бувають такі самі фари, але з вбудованим ще велодзвінком. Ця моделька без велодзвінка. Це сугубо велосипедна фара. У нас вбудований акумулятор 380 мА. І фари дуже круто світять. Давайте я пройду в більш-менш темне приміщення. Утримуємо кнопку. Так, фара у нас включилась. Це в нас ніби ближнє світло, але воно робить таку як полоску ще, бачите, я не знаю, як телефон це передає. От воно робить полоску, тобто вліво, вправо, тобто захвачує ще периферію, але світить ще типу такою полоскою. От на ящику це більш чітко видно. Потім переключаємо, це ця сама полоска, але з меншою яркістю. Далі в нас дальнє світло, тобто точка така, крапка. Досить потужно світить ліхтарик. Максимальна яркість крапки. Взагалі аж пересвіт. Аж заяскраво. Тобто має світити дуже далеко. Ось я режим покажу. І одночасно і крапка, і ближнє світло. Це дуга. Дуже-дуже яскраво світить. На телефоні виходить пересвіт, якщо світити прямо в камеру, але фари реально круті. Знизу в нас кріплення, ось таке фіксується на будь-який діаметр. Тут резинка натягується і тут рукою незручно, є декілька положень, тобто може бути взагалі на дуже-дуже маленький діаметр руля труби. Прикольні фари. Лайк за відеогляд. Сам Артур. Пока.